Моє вітання. Продовжимо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна і головні теми на цю годину такі. Усі гральні заклади в Україні мають бути закриті. Таку постанову уряд ухвалив сьогодні на позачерговому засіданні. Яка ситуація в Херсоні? Благодійна вистава «Снігова королева» відбулася сьогодні у Херсоні. Гроші збирали на допомогу дівчинці Арині, яка хворіє на ліому стовбуру головного мозку. Далі про це та інше детальніше. Сьогодні у Херсоні припинена незаконна діяльність покерного клубу і двох гральних зал. Про це розповіла кореспондентам Суспільного речниця Нацполіції в області Тетяна Пшоні. На виконання доручення керівництва Міністерства внутрішніх справ України та Національної поліції України працівниками управління стратегічних розслідувань в Херсонській області спільно зі слідчими обласного главку поліції проведено оперативно-профілактичне відпрацювання обласного центру. В ході заходів поліцейські виявили та припинили незаконну діяльність покерного клубу та двох ігрових залів, де в порушення вимог закону України про заборону грального бізнесу в Україні надавалися послуги в сфері грального бізнесу шляхом доступу через мережу інтернет до електронних віртуальних казино з метою отримання прибутку з обов'язковою умовою сплати гравцем грошових коштів. З покерного клубу, організованого двома мешканцями міста Миколаїв, було вилучено 6 ігрових столів, 60 крісел, гральні карти та фішки, а також чорнові записи. Із ігрових залів вилучено 21 одиниця комп'ютерного обладнання. Загальна вартість вилученого обладнання, яке використовувалося в незаконних цілях, становить більше 1,5 мільйона гривень. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Оперативно-профілактичні заходи з цього напрямку тривають. Нагадаємо, усі гральні заклади в Україні мають бути закриті. Таку постанову уряд ухвалив сьогодні на позачерговому засіданні. Вона забороняє займатися гральним бізнесом під виглядом державних лотерей. Вони раніше вдавали, що вони розповсюджувачі лотерей. Формально в старих ліцензійних умовах ще 2002 року було написано, що розповсюджувачі лотерей мають право працювати. Сьогодні уряд заборонив, тобто фактично припинив поширення цих старих ліцензійних умов на розповсюджувачів лотерей. Голосів за. Депутати обласної ради проголосували за бюджет на 2020 рік. Подробиці далі у сюжеті. Загальна сума обласного бюджету склала понад 2,5 мільярди гривень. Це значно менше, ніж минулого року, тому що частина видатків на медицину буде фінансуватися через Національну службу здоров'я України. І більша частина соціальних напрямків Департаменту соціального захисту так само фінансуватиметься централізовано. Під час бюджетної комісії ми зробили низку перерозподілів. Зняли фінансування з тих напрямків, які не були підтверджені цифрами адміністрації, і спрямували їх на інші напрямки. 15 мільйонів – конкурс обласних проєктів, до 30 мільйонів – придбання обладнання в обласні заклади, понад 10 мільйонів – першочергові протипожежні заходи в обласних закладах, і близько 10 мільйонів – це на капітальні та першочергові ремонти. Що стосується пріоритетів, звичайно, є ряд програм, які йдуть, це і реалізація інвестиційних проєктів, і нових програм, і тих, які сьогодні вже діються, і підтримка закладів охорони здоров'я, які сьогодні фінансуються саме під програми місцеві, і освітні програми, і ряд таких інших важливих для населення і для області. Найбільше це освіта, майже 700 мільйонів гривень. За освітою йде соціальний захист, це охорона здоров'я. В цьому році у нас збільшилися на 27% субвенції на ремонт доріг, складає майже 600 мільйонів гривень. Це суттєво плюс 200 мільйонів, що дасть можливість покращити ремонт наших доріг. Найбільше, говорить Наталя Вітренко, грошей передбачено на галузь освіти – майже 700 мільйонів гривень проти 550 мільйонів минулого року. Не в повному, на жаль, обсязі, тому що є багато питань не закрити стосовно харчування, стосовно тої самої пожежної безпеки, стосовно розвитку інфраструктури закладів освіти. Але головне те, що сьогоднішній бюджет прийнятий, і це нам надасть можливість з 1 січня втілювати ті зміни і якісні зміни в освіті, які ми плануємо на наступний рік. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.
Сьогодні під час сесії Херсонської міської ради депутати 3 години обговорювали, як потрапив у Херсон пісок з Чорногорії. До чого домовились – далі у сюжеті. Депутат Олег Романюк звернувся до колег. Прошу внести до порядку денного, висловлення не даю першому заступнику міського голови Козакову Ігорю Володимировичу. Заступуючи факти номерування першим заступником міського голови Козакову Ігорю Володимировичу, покладених на нього посадових обов'язків, допущення з його боку зловживання службовим становищем, що призвело до можливості екологічної катастрофи в місті через ввезення на його територію заборонених токсичних речовин, спричинило загрозу здоров'ю та екологічної безпеки населення міста та негативні наслідки для території територіальної громади міста Херсона. Депутат Херсонської міської ради Єгор Устинов прокоментував слова колеги так. Оцей вантаж, який прибув, бруд, можна сказати, який прибув до нашого міста з Чорногорії, і вирішити все ж таки, що треба зараз з цим питанням робити. Замість цього ми бачимо намагання зведення рахунків з окремих депутатів, з окремими керівниками міської влади. Замість цього ми бачимо намагання там створення якихось абсолютно непотрібних комісій, які будуть місяцями працювати, і незрозуміло, який результат на виході ми отримуємо. А вантаж цей, який сьогодні вже знаходиться в місті, він тим часом буде знаходитись, на нього буде потрапляти там дощ, ці всі стоки будуть потрапляти у річку Дніпро, у ґрунт. Депутат Руслан Рубан пояснив, чому виникло таке звернення і чому за нього не проголосували. Міська влада є в місті Херсоні. І сказати, що не міський голова, не його заступники, не його люди, які в нього працюють, про це нічого не знали, ви знаєте, я з цим не можу погодитись. Я можу погодитись, що, можливо, хтось десь якоюсь інформацією володів не повністю, але таке питання, щоб завести на територію України, на територію нашого міста Херсона, завести токсичні відходи, це, ви розумієте, от нам зараз там, це дуже велике, серйозне питання. Нам кажуть, що у нас там сам директор свалки собі прийняв рішення, підробив якісь там печаті, зараз він десь зник, його немає. Ну, щоб ви зрозуміли, по-перше, свалка повністю знаходиться під контролем, тобто це не просто туди вивозять відходи, вони вивозяться туди планово. Ми розуміємо об'єми, які свалка може прийняти цих відходів, і ми знаємо, що вона підпорядкована, тобто це питання керує перший заступник міського голови. Міський голова не захотів це питання розглядати, було багато в нього якихось зауважень до нас, чому там, що ми там неправильно або проєкт подаємо, або неправильно формуємо порядок денний. І ви знаєте, це питання просто заговорили і його просто не захотіли поставити. Під час засідання було створено комісію, яка займатиметься вивченням питань вантажу, завезеного з Чорногорії. До її складу увійшли депутати міської ради. Моє чітке переконання, що нормальний вантаж по підробним документам завозити сюди не буде. Підробний лист виконавчих органів міської ради, підробний лист Міністерства енергетики і екології. Ну, мабуть, все не так просто. Тому чітка вимога. Ми мало того, що створили робочу групу і відпрацювали у форматі робочої групи, плюс збиралася комісія техногенної безпеки надзвичайної ситуації, протоколи, рішення якої обов'язково для виконання в межах міста Херсона. Це, значить, не вивозити, заборонити вивозити за територію морського торговельного порта. Порту доручено оболувати, ну, воно зараз оболовано, я виїжджав, а закрити якимось брезентом для того, щоб коли вітер або опади, щоб вони не потрапляли ні в повітря, ні в річку Дніпро. Ну і заборонено приймати цю суміш на міський полігон сміттєзвалища. Нагадаємо, 3 дні тому майже 4 тисячі тонн невідомої суміші з Чорногорії розвантажили у Херсонському морському порту. Пісок мали утилізувати на сміттєзвалищі. За словами міського голови Херсона Володимира Миколаєнка, дозволу на це він не давав. Зупинили вивезення вантажу з території морського порту митники. У Нацполіції Херсонщини повідомили, відкрито кримінальне провадження щодо використання завідомо підроблених документів. Курсант Державної морської академії Євген Доценко та курсант Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ Антон Антоненко посіли перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Кращий студент України». Зараз хлопці готуються до всеукраїнського туру. З ними спілкувались наші кореспонденти. Go!
Після загального шокування курсант Євген Доценко разом з іншими вихованцями морської академії прямує на пари. По закінченню пар хлопець майстер спорту з бальних танців прямує на роботу. Говорить, не вчатися і працювати встигає. Також бере участь в житті академії. На двох роботах працюю. Я працюю в басейні в нашому Херсонському державному університеті, який збудували нещодавно. Ще тренер з бальних танців. Для усіх, і для хобі-класу, і для самих маленьких з 4 років, ці школи 7 років, потім 12, 15 і дуже великих. 3 роки тому один зі студентів морської академії вже перемагав на всеукраїнському конкурсі «Кращий студент України», розказала начальниця відділу виховної роботи Херсонської державної морської академії Ольга Митрохіна. Мета конкурсу – виявлення всебічно розвиненої студентської молоді, стимулювання підвищення рівня її суспільної активності, говорить жінка. Євген у нас дуже активний курсант, він бере участь у всіх наших заходах академічних студентського клубу. Він у нас цього року очолює спортивний клуб, є головою цього спортивного клубу. За його ініціативи в тому році була проведена благодійна акція. В самій академії постійно в актовому залі сиджу, постійно робимо якісь проекти з Анастасією Володимирівною, робимо щось новеньке, робимо щось цікавеньке для наших курсантів. Курсант 4-го курсу Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ Антон Антоненко – майбутній оперативник. До конкурсу, говорить, готувався 3 тижні. Мною була придумана ідея засняти достатньо таке оригінальне відео «Один день із життя курсантів», тому що, знаєте, не кожна людина і в Херсоні взагалі не помічає і не розуміє різницю між курсантом і студентом. Антон Антоненко має гарні організаторські здібності, розказав фахівець Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ Дмитро Карбовський. Знаю його як і курсанта, але більш за все я знаю як творчу людину, на яку завжди покладається керівництво факультету для того, щоб організувати якісь свята. Неодноразово до нього зверталися з проханням розробити якийсь сценарій якогось заходу, майже завжди, бо він веде ці заходи, також організовує і молодші курси. Мною була підхоплена така ініціатива, як створити гумористичну команду в нашому університеті. До цього в нашому університеті такого не було. Ми створили нашу команду і разом з моїми знайомими з Херсону ми тренувалися і достатньо вдало виступали із приблизно 10 кубків сміху. Зараз, 22 грудня, буде ювілейний кубок сміху. Ми отримали близько 5 перемог. Він дуже позитивний хлопець і мені з ним дуже приємно спілкуватися. Ну і завжди є о чому побалакати. Підготовка до цього трошки забирає час від навчання, але він намагається. Він намагається, звичайно, він якби розставляє пріоритети так, як він вважає за потрібне. Але я думаю, що це гідний майбутній поліціянт. Фінал конкурсу «Кращий студент України» заплановано провести навесні. Організатор всеукраїнського проєкту – Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Студ Республіка». Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. Благодійна вистава «Снігова королева» відбула сьогодні в обласному палаці молоді та студентів. Гроші збирали на допомогу 3-річній Арині, яка хворіє на лівому стовбуру головного мозку. На виставі побувала наша Наталя Тимофєєва. 78 дітей взяли участь у благодійній виставі, в якій поєднали танцювальну хореографію з пілонною. Вони навчаються у танцювальній студії Катерини Кострікової. Я цю дівчинку знаю дуже давно, і ця проблема в нас вже є рік, як лікарі ніяк не могли поставити їй остаточний діагноз. І тому, коли ми столкнулися з цією проблемою, вирішили допомогти, тому що Ольга Сергіївна, її дуже знають добре у місті Херсоні. Вона завжди допомагала дітям і в онкоцентрах, і в інтернатах завжди.
завжди. І, на жаль, така от доля в неї, що і в неї дитина також захворіла, і ми не можемо не допомогти цій дитині. Зала у Палаці молоді та студентів була заповнена. Ми сьогодні прийшли на підтримку маленької дівчинки Ариночки. Ми хочемо побажати одужати скоріше. Це все потрібно і повинні усі люди відгукнутися. Ну, я вважаю, що це наш обов'язок. Кошти підуть на лікування дівчинки. Дуже сподіваємося, що вони стануть у нагоді і вона подолає цю хворобу. Ідея була показати, що серце людини не таке холодне, як здається спочатку. І новий погляд на цю виставу, і хотіли поділитися новим поглядом цієї вистави. Від 4 років і найстаршій дитині 14 років. Складно організувати зовсім маленьких, але вони впоралися із завданням. Вони виконали все на 100% добре. Я відповідаю за пілонну хореографію, є хореографом-постановником акробатичних номерів на пілоні, і ця вистава у нас вже друга. Минулого року була експериментальна, хочемо показати, що пілон – це спорт. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Усім приємних вихідних бажаю. До зустрічі. Сьогодні вночі та завтра день по Херсону та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 3, плюс 8, в день 8-13 градусів тепла. По Херсону вночі 5-7 градусів з позначкою плюс, в день 11-13 градусів тепла.